Кредитова спілка «Союз» щирими словами привіт вам складає і вашій родині. Нехай здоров'я, достаток і любов буде завжди між вами. Христос родився! Деякі члени української громади в Канаді розчаровані останніми рішеннями канадського міністерства справедливості Ministry of Justice в справі воєнних злочинців. І з цього приводу в Торонто відбулось громадське віче при кінці минулого місяця. Інтернет, де ви можете їх дістати. Першим порядком засідання, яким провадила голова Конгресу українців Канади Торонського відділу пані Марійка Шкембара, було поінформувати публіку про рішення міністра справедливості Канади Енн Маклеллан найняти дорадника в справах воєнних злочинців американця Ніл Шер, чоловіка із сумнівним минулим як голова американського ОСІ, яке американський суд осудив за нелегальну діяльність. Перше за все, я думаю, що мусить бути політична акція. Наші посли, парламентаристи мусять знати, що то, що вони тепер прийняли Ніл Шера, який має досліджувати і бути дорадником для канадського уряду, це не є справедливо, він є американець. Є досліди, що він дуже фальшиво представив всі інформації проти Демнінюка. І це не є справедливо, що він повинен тут, у Канаді, працювати. І також давати нашому урядові фальшиві інформації. Це ми будемо слідкувати за цим. We can quite properly say we don't want American-style justice in Canada. We want Canadian justice. And Canadian justice requires that the kind of tactics that OSI under Neil Scherr used in the United States not be brought into Canada. На нарадах був присутній пан Іван Григорович, голова Civil Liberties Commission, комісії, яка успішно оборонила українське ім'я під час комісії Дешена. Пан Григорович нагадував тактики і стратегію, які були успішно застосовані в минулому, і заговорив, як треба діяти сьогодні. What we should be doing is following a strategy that we followed under the Deschene Commission. We felt and we articulated it clearly to the government and to the Canadian public that all war criminals and criminals against humanity should be tried in Canada under criminal law and, if found guilty, sentenced appropriately. That's a positive approach, and that positive approach won us a victory with the Deschene Commission and then with the government. Головною проблемою є те, що канадський уряд не діє згідно із вказівками комісії Дешена і поступає легшим шляхом денатуралізації, а не шляхом кримінального суду. Внаслідку цього підходу преса осуджує людей без жодних даних. В Торонто родина Одинських вже переживає наслідки таких наклепів, але все ж таки підбадьорена позитивним відгуком української громадськості. Дуже задоволена, що Комітет українців Канади взявся за цю справу, бо це є пониження нас всіх українців, не лише проблема в моїй персональній родині, родини Одинських, але це є наша ціла громадська справа. Я є задоволена, я дякую всім особам Комітету українців Канади, що потрудилися сьогодні прийти під час дуже зайнятого сезону, що вони вважають цю справу складну, болючу, пекучу, і що вони до неї ставляться позитивно, дуже енергічно, і я дуже маю надію, що ми можемо виграти цю справу, ми мусимо виграти цю справу, тому що не лише моя батька справа, але справа є нашого будучого покоління, щоб лишилася добра думка, добрі думки про наших людей у Канаді. Бо все ж таки ми є канадійці, ми хочемо, щоб як українці-канадійці нас всі люди поважали і нас не поплюжували. Між присутніми був також співголова Комісії оборони прав людини адвокат Орес Рудзік, який підкреслював глобальний ширший аспект цієї проблеми. Є ризика, що замість зрозуміють, щоб Західний світ зрозумів, що Україна більш витерпіла, ніж який буде
інакший край, бо їх тиснули з обох сторін. З одного боку відступали НКВД-сти, нищили людей, з другого боку наступали гестапо, нищили людей. Так витворюють, що українці відгравляли якусь фундаментальну важну роль. І через цих одиниць вони годні обскаржити ту цілу генерацію. І мені здається, як українці мають свою свідомість, хочуть записати свою історію, то вони мають обов'язок це справити в суді. Не тільки, щоб ті одиниці не потерпіли, але щоб ціла наша історія не потерпіла. Бо є ризика, що ті роки між 39-м і 44-м році створює таку чорну пляму на нашому рекорді. Я думаю, там громада би могла відгравати дуже імпонантну роль, усвідомити наших сусідів тут в Канаді і переписати правильну історію. As the English say, it's the winners that write the history books. It's time we started being winners. Замість продовжувати успішну працю Civil Liberties Commission та мимо застережень пана Григоровича, Централя Конгресу Українців Канади зліквідувала Civil Liberties Commission. І Кук перестав цією справою конкретно займатися. Сьогодні внаслідок браку провідництва з боку головства Централі Кук, українська громада має новий клопіт. Right now we have to react against what has happened because during the last six years that the Ukrainian Canadian community sat in its hands, the Jewish community did not. And they've convinced the government that there is no political price to be paid in pursuing denaturalization and deportation, the same thing that led to the absurdities of the OSI in the United States. We can do it, but at first we have to react and then be proactive in raising the issues. For example, why only Nazi war criminals? Why not communist war criminals? Why are we getting, according to reports, hundreds of war criminals of the last decade into Canada, and they are not being dealt with? We have a lot, if our story goes out to the Canadian public, our story is a better one than the story that's being peddled now by the Jewish community to the government, to bureaucrats, and to the Canadian public. However, the people have to find out about it. They can only find out if we actively carry the message to all levels of Canadian society. Ми також будемо висилати листи до наших парламентаристів в справі українців. Ми пишемо листи до газет. Ми будемо видавати поштівки, як і також будемо мати інтерв'ю із нашими парламентаристами, дати їм інформації про Україну, дати їм інформації про нашу акцію тут у Канаді. Внаслідку реакції української громади в цій справі вже появилися позитивні статті в провідних газетах Канади. Родина Чорніїв від крамниці «Арка Захід» «Вест Арка» на вулиці Блур бажає всім своїм клієнтам веселих свят та щасливого нового року.